можливість відновити, що треба для українців? Робота і зарплата. Для того, щоб в людей була робота і зарплата, що потрібно? Економічне зростання. Нові... Одну хвилинку. Для вас це лозунги, а для мільйонів людей, яким немає де працювати, заробляти і годувати свою сім'ю, це не лозунги, а це дуже практичні питання, з якими вони щодня встають і лягають. Де прогодувати, де заробити, як працювати і так далі. Що для того, щоб людей була робота і зарплата? Має бути економічне зростання, радикальна зміна економічної політики, дешеві кредити, зниження податків, модернізація основних фондів, підвищення зарплат. Це можливо тільки за однієї умови, коли припиниться та політика, яку проводить нинішня влада. Про те, за що все ж таки будете голосувати? Я знаю, що ви вносили свої поправки з приводу пенсійної реформи про збільшення пенсій, да? По пенсіях позиція в нас одна. Пенсійна реформа має переслідувати мету підвищення пенсій. Тому що коли мільйони пенсіонерів, які чесно відпрацювали, отримують копійчані пенсії, це несправедливо і це нечесно. І тому ми добиваємося, у нас тривалий час і минулого тижня, і позаминулого тижня були зустрічі із урядовцями, з міністром соцполітики, з прем'єр-міністром, де ми обговорювали питання пенсійної реформи. Ми дали цілий ряд наших пропозицій до пенсійної реформи. Зокрема, стаття 46 Конституції передбачає, пенсія не повинна бути нижче прожиткового мінімуму. Сьогодні прожитковий мінімум 1312 гривень. З 1 жовтня уряд пропонує встановити прожитковий мінімум 1372 гривні, а мільйон пенсіонерів в Україні отримає пенсію 949 гривень. Нижче прожиткового мінімуму. Серед цих мільйона пенсіонерів інваліди другої групи, третьої групи, люди, у яких недостатньо стажу трудового і так далі. Тому ми добиваємося ключового виконання конституційної норми, щоб пенсія незалежно від стажу, від умов роботи і так далі платилась не нижче прожиткового мінімуму. А далі, чим більший стаж, чим важчі умови роботи, тим більша пенсія. Перерахунок пенсій, осучаснення пенсій для чорнобильців, для військовослужбовців, для людей з великим стажем роботи. І, безумовно, умови нарахування пенсій. Коли сьогодні страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, не враховується період навчання в вузі, період навчання в ПТУ. Як ми можемо відновити престиж трудової професії, коли навчання в ПТУ не враховується у трудовий стаж? Коли переважна більшість дітей, котрі навчались в ПТУ, 70% їхнього навчання – це виробнича практика. Вони вже працювали на фабриці, на заводі і так далі. А сьогодні цей період навчання не враховується у страховий стаж. Коли 100 тисяч жінок вийшли достроково до 60 років на пенсію і отримують пенсію на 30% нижчу, ніж заробили, ми добиваємося відновлення. Оподаткування пенсії, щоб було скасовано. Щоб підприємці, котрі платили внески до пенсійного фонду, щоб це їм враховувалось у страховий стаж. Тому що багато людей працювали, платили навіть невеликі внески, а сьогодні вони не хочуть цього враховувати і платити людям пенсію. Тобто це наші вимоги, які в підсумку повинні дати можливість людям підвищити пенсії. Це одна проблема. А друга проблема – це майбутні пенсіонери. Тобто нині працюючі люди, які потім виходять на пенсію і отримують копійчану пенсію. Чому вони отримують копійчану пенсію? Тому що в них копійчана зарплата і тому що вони, переважна більшість з них, легально не оформлені на роботу. На будівництві, на маршрутках, на базарах, кіосках людина працює, у конверті виплачує зарплату, запису в трудовій немає, потім прийшла пенсія, в людини немає легальної пенсії. Тому ми добиваємось для того, щоб людей, нині працюючих, була нормальна пенсія, ми добиваємось підвищення зарплат. Уряд пропонує з нового року 3700 мінімальну зарплату. Ми вважаємо, не вважаємо, а кожен розуміє, що це мало. І тому гроші є, красти менше треба і будуть гроші. І на зарплати, і на пенсії, і на все на світі. Тому ми добиваємося встановлення мінімальної зарплати 5 тисяч гривень. Це детінізація фонду зарплати, це їхня легалізація і можливість отримати нормальну пенсію. Чим вища мінімальна зарплата, тим вищі будуть зарплати середні по країні. І тоді людина отриматиме нормальну пенсію. Оце ключове. Не підвищення пенсійного віку, не підвищення страхового стажу, а підвищення зарплати, підвищення пенсії. Така наша політика. А як ви думаєте, так само буде буксувати пенсійна реформа? Чи швидше піде? Побачимо, поживемо, побачимо. Нам важливо, щоб уряд виконав наші вимоги, тому що пенсійна реформа, чи як медична реформа, яку вони проводять, заради того, щоб зекономити гроші бюджету, це не реформи, треба казати чесно. Хочуть на людях зекономити, щоб не платити на лікування, на навчання, на утримання лікарень, на утримання шкіл.
на виплати пенсіонерам, хочуть зекономити. А ми хочемо, щоб економили не на людях, а навпаки, щоб більше заробляли і щоб людям платили більше зарплати, більше пенсії. А для цього треба економічне зростання, нові робочі місця, подолання бідності, підвищення зарплати, пенсії. Отакою має бути політика влади. Вони її не проводять, тому Радикальна партія пропонує проводити таку політику. До пенсійної реформи ще мають розглянути все ж таки судово. Чи голосуватимете ви за неї? Ми не знаємо. Там 7 тисяч поправок. Значну частину з них ми подали. Що для нас важливо? Відбити те, що було в першому читанні в проєкті кодексів, коли в людей в безспірному порядку списують заборгованість по житлово-комунальних послугах. Коли за 100 гривень боргу по комуналці можуть забрати квартиру. Це абсолютно неприйнятна річ і це треба прибрати. Там є норми, які збільшують повноваження прокурорів. Ми проти цього. І ми подали цілий ряд поправок. І залежно від того, чи будуть враховані ці поправки, чи не будуть, ми будемо робити висновок, як голосувати за ці документи. Проєкт про реінтеграцію Донбасу, чи ви його вже бачили, що там написано? І ще не бачив. Сьогодні на 11-ту годину у мене зустрічі з президентом Порошенком. Він мене запросив, де одне із питань, яке ми будемо обговорювати, це питання реінтеграції Донбасу. Мені самому, по-перше, цікаво побачити цей документ. По-друге, я вважаю, що парламент має бути безпосереднім учасником напрацювання цих законопроєктів. А коли нам знову, як зміни колись до Конституції, тепер закон про реінтеграцію Донбасу, пишуть за межами України, а сюди вносять кота в мішку і кажуть депутатам голосуйте. За що голосувати? Дайте почитати, про що там написано. І потім будемо говорити, голосуємо чи не голосуємо. Це перше питання, яке я хочу обговорити з президентом. І друге питання – це індустріальні парки, промислова модернізація. Фракція БПП сьогодні блокує цей закон про індустріальні парки і таким чином тормозить розвиток нашої промисловості, її модернізацію, можливість створення нових робочих місць. Я з цього приводу хочу серйозно поговорити з президентом і поставити питання Руба. Або ми за те, щоб Україна розвивала, або, якщо ви блокуєте всі ці процеси, очевидно, ви хочете, щоб Україна далі була сировинною колонією і щоб ми торгували тільки сировиною, замість того, щоб торгувати продукцією, дорогою, якісною українською продукцією. Дякую.